8 поплічників бойовиків виявили правоохоронці у Слов'янську на Донеччині минулого тижня. Більшість із них раніше вартували на незаконних пропускних пунктах, рили окопи та виконували інші підсобні роботи. Розраховувалися з найманцями продуктами та цигарками. Тепер їм загрожує 8 років позбавлення волі. У поліції наголошують, ті українці, які працювали на окупантів, але не скоювали тяжких злочинів, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Для них діє програма «На тебе чекають удома». Загалом у Слов'янську торік затримали майже 100 бойовиків.